як перемогти корупцію, отримати гарантовану безпеку та повернути трудових мігрантів додому, знає наш сьогоднішній гість. Це програма «Грані». Я Світлана Прудникова, вітаю. І маємо можливість зараз почути кандидата на пост президента України Анатолія Гриценка. Анатолію Степановичу, вітаю вас. Вітаю, пані Світлана. У Дніпрі у вас відбулося декілька зустрічей, і також ви представили нову людину у керівництві вашого предвиборчого штабу. Це Віктор Трипак. З цього приводу два запитання. З яким настроєм ви прийшли сьогодні до студії після зустрічі, які відбулися? І щодо Віктора Трипака, ви оцінюєте досить високо його здібності. Чим він буде займатися у вашому штабі і які плани на нього, коли вже президентом стане Анатолій Гриценко? Ну, перше, мені приємно бути в Дніпрі. Я за період після минулих виборів разів 10 бував. Для мене та для всієї країни це такий східний форпост, з одного боку потужний промисловий, науковий, з іншого боку оборонний. І той музей АТО, ну, я знімаю капелюха. Я краще не бачу в країні, тому що це шана і для кадрових військових, і для добробатів, і для волонтерів. І знаєте, що по-людськи приємно, от людей, навіть тих, які загинули, їх тримають в серці живими. От зазвичай тих, кого нема, вже в чорну рамочку, а там вони живі. Дуже важливо, що приходила молодь, от відчути цей патріотизм, цей дух, який дав можливість стримати і не тільки Дніпропетровської, сусідньої області від агресії. Це дуже важливо. Спілкування на промислових об'єктах важливе. Відчуваєш людей праці. Я сам виріс в робочій сім'ї, і батько так само працював. І тому, коли бачиш реальну роботу, ось вони виходять, реальні стрілки, ось вони виходять, рельси, без яких не буде країни. І попри всі податкові, корупційні інструменти, все решта, що ви сказали, у людей горять очі, вони це роблять. Це дуже важливо. Тим більше добре, що там середня зарплата вже від 500 євро. Я в програмі обіцяю від 700 євро і вище, вони вже піднялися, молодці. Те, що торкається Віктора Трипака, якого я сьогодні представив в Дніпрі, і це насправді, я хотів би, щоб от мене зрозуміли глядачі 34-го, подія безпрецедентна. Не тому, що це я, а для людей безпрецедентна. Зазвичай президент іде на вибори, так як нинішній чи попередник, і несе кота в мішку. Ніхто не знає, хто буде прокурором, хто очолить СБУ, Нацбанк, міністр оборони, міністр закордонних справ. От я прийшов зламати цю традицію. І тому сказав, ви всіх побачите, щоб бачили, ось іде не просто Анатолій Гриценко, іде команда. І нехай зараз обговорюють цих людей. Я представив Віктора Трипака, я сказав, що це наступний голова СБУ. Людина, яка знає службу зсередини, яка інтелектуал, кандидат наук, докторську завершує, юридичну справу знає досконально, який розкривав резонансні злочини, брав особисту участь. Пам'ятаєте історію? Був Колядник, зварить суддя, він її обрав. Так. Генерал Пукач, він організовував його затримання. Діамантові прокурори, які крутили там все на вищому рівні, він їх затримував, цих людей. Коли побачив, що від президента йде фальш і імітація, він написав заяву і пішов. Хоча посада генерал-полковника, він пішов. Плюс бойовий офіцер. От він буде головою СБУ. Я знаю точно, що при Трипаку Служба безпеки буде забезпечити спокій, щоб не підривали склади з боєприпасами, щоб не підривали диверсанти наших громадян, наших військових і цивільних, щоб ніхто не посягав на наш конституційний лад, щоб не шастали тут шпигуни з будь-якої країни. І точно він відкусить від служби от ті ганебні економічні історії, коли кришуючись бізнес або руйнуючий бізнес. Тому важливо, щоб були професіонали. І далі я представлю і генпрокурора, і керівника Міноборони, щоб розуміли, що таке безпека, як дбать про солдата. І закликає, користуючись нагоду, і Порошенка, і Тимошенка, всіх інших. Покажіть. Гюльчата, відкрой лічика, покажи. Ну, поки що, крім Трипака, ви нікого не готові назвати. Можливо, хто буде прокурором майбутнім? Я покажу і скажу. Але я вам гарантую, пані Світлана, це не буде мій кум, як зараз. Це не буде людина, яка не розуміє, за що вона береться, яка має відповідну освіту, яка знає закон. І представляючи, так як Трипака, я скажу генпрокурору, тримати планку закону. Ну, ви вже знаєте, хто ця людина, чи ви ще вирішуєте? Я знаю. Але я поки знаю, що тримаєте інтригу. Я хочу розтягнути удовольствие, так. Да.
Так, зрозуміло. Ну, команда – це дійсно дуже важливо для будь-якого лідера, а для президента, ну, чи не найважливіше, так? Хто, ну, президент хто, люди, які може багато, працює. Але без команди він не зробить того, що обіцяє. Звичайно, звичайно. Да. Хто ваша команда? Ось ми почули одне прізвище. Хто люди вашої команди, яких ви вже готові називати? Я людина військового по життю, понад 25 років полковник запасу, і я знаю, що тільки потужно об'єднавши зусилля, можна досягати мети. В моєму розумінні слово «проблема» не існує. От я зараз вас в ефірі стверджую, немає жодної проблеми, жодної. Якщо знаєте, запитайте, яку ми не можемо вирішити. Деякі проблеми вирішуються миттєво, толковим кадровим призначенням, і зрозуміло, все, лафа кончилась. Корита відсунеться, буде нормальна, чесна робота. Деякі проблеми потребують кілька днів, деякі – кілька тижнів, деякі – тобто це питання, кілька років, а не проблеми, але, так? Але якщо ми хочемо вирішити, ми знайдемо шляхи, без проблем. Так от, команда. Коли мене висували навіть на форумі об'єднаної опозиції, там виступало п'ятеро людей, які самі хотіли йти кандидатами в президенти. Вони не пішли. Вони не пішли. Вони зрозуміли, що треба об'єднати зусилля. Не пішов Віктор Чумак, партія «Хвиля». Не пішов Микола Катеринчук, Європейська партія. Не пішов Микола Томенко, рідна країна. Не пішов Єгор Фірсов, альтернатива. Не пішов Мустафа Найєм, який думав, єврооптиміст. Важливо відкинути другорядне. От якщо ми розуміємо, що треба перемогти і зробити справу, то тоді ким ти будеш, другим чи 15-тим, немає жодного сенсу. А якщо ти на перше місце виносиш, ким ти будеш, тоді всі розмови про країну відходять на 10-й план. Треба шашечки або їхати. От. Тому я вважаю, що ми повинні їхати. І людям, я ж відчуваю зараз людей, вийдемо тут прямо біля будівлі студії, запитаємо, що вони думають про ситуацію в країні чи про владу, то вам доведеться поставити пі-пі-пі-пі-пі, бо там будуть такі слова, що краще їх в ефір не давати. І я людей розумію. Тому що розриваються родини, мільйонами виїздять. Це ж для мами просто боляче. Людина заробляє і не може оплатити, сидить на субсидіях. Це принижує. Принижує працюючи, в кого немає роботи. Не дай Боже, хтось захворів, все, катастрофа. Знімай геть усе, тому що не можна оплатити операцію. От в такому стані приниження, безнадії, зневіри не можна довго жити. Треба дати надію самим собі, повірити в себе. А для цього в високих кріслах не повинні сидіти офшорники, не повинні сидіти мародери. Повинні бути чесні професіонали. От таку команду ми і будемо представляти. І це на вашу критику, будь ласка, оцінюйте. Раптом я помилюся, я зроблю, внесу корективи. Але я буду представляти тих людей, в яких вірю. Ну і ось ваша програма, до речі, називається «Чесний президент служитиме людям». Ну, можливо, тому що дійсно дуже багато людей обманювали. І коли чують такі слова, ну там «ці руки нічого не крали», чи «чесний президент», ну трошки з іронією, так, можуть ставитися. І дуже велика відповідальність, тому що якщо щось, що ви обіцяєте, ну, не буде можливості зробити, то, звичайно, будуть люди мати можливість казати, ну, чи це чесно обіцяти, і ми не дочекались. Давайте дуже коротко про вашу програму. От що ви саме вважаєте там самим головним? І чиї ця програма гарантію того, що вона буде виконана? Дивіться, кожна людина для себе визначає базові принципи. Мені 61 рік, я не змінюся. От моя мама, мудра жінка, вона казала, коли вже в мене діти з'явилися, що ти можеш їх виховувати, міняти характер тоді, коли дитина маленька лежить поперек ліжка. Якщо вже вздовж підросла, вже пізно, ти вже пропустив. Я до чого? Я не змінюся. Тобто те, що закладено батьками, першою вчителькою, для мене командирами по життю, це вже базові внутрішні принципи. І оскільки я офіцер і люди військові, які нас зараз слухають, вони знають, є певна етика армійська. І дуже хотілося б, до речі, щоб вона була і в державному організмі, де командир тримає слово, де він піклується про своїх підлеглих, де захищається життя,
коли, не дай Боже, якийсь молодий солдат десь кинув гранату, ось вона вибухне, командир кидається своїм тілом і рятує життя солдат. І так само солдат в бою груддю захищає командира. От нам треба відновити цю довіру, підтримку. І коли ви говорите про те, щоб обіцяти і виконувати, то це має бути священне. І тому я не даю обіцянок легко. Я не скажу, що через 2 місяці Донбас буде деокупований, бо це неправда. Я не скажу, що тарифи будуть зменшені там в 4 рази, бо це неправда. Але я можу гарантовано сказати, і це записано в програмі, що кожний день, кожний тиждень буде людям давати відчуття. Стало чесніше, стало безпечніше, спокійніше, менше тривоги. Отут не було, ось воно з'явилося. От тут раніше двері не відчинялися, а тепер захистили свої права в суді, уже без хабаря. От взяли кілька крупних риб, посадили, люди побачили, ага, значить, вже не вийде обманювати постійно. А ключове із того, що там записано, ну дивіться, це залежить від людини, яка нас слухає. Коли я говорю, що у нас буде 800 євро середня зарплата і вище, то, повірте, це занижений показник. Я не просто хочу обіцяти тисячу. Тобто ми спочатку вийдемо на польський рівень на першому етапі, а далі будемо нарощувати. Але завдання ключове, щоб наші люди не виїздили. Ну, зараз слухає якась мама, яка через скайп, бо дорого ж по телефону, зв'язується з своєю донькою, яка десь там в Італії прибирає за кимось, або в Португалії, або ще десь. Вона розуміє, що розірвалися родинні зв'язки. Рветься от та аура, яка була, культури, мови, родинна. Я не хочу, щоб це було. Тому треба піднятися на польський рівень і далі рухатися вперед. Я в Давосі про це говорив. Коли ми говоримо про безпеку, ви почали... Давайте будемо зупинятись трошки, якщо ви вже заговорили про трудову міграцію, це дійсно, ну, хоч ви кажете, що проблем немає, але мені здається, що це питання, яке потребує негайного вирішення, тому що дійсно, ну, не просто їдуть з країни, а їде молодь, їдуть професіонали. Освічена, здорова. Так, саме ті люди, які потрібні нам зараз в країні, щоб її розвивати. Саме за счет чого ви обіцяєте 700? Хоча, правильно, ви кажете, що це мінімально, тому що зараз нашим заробітчанам вже пропонують в Германії, в Польщі і так далі від 1000 євро – це саме мінімальна зарплата. В Польщі ще ні, в Німеччині так. Але дивіться, якщо зараз людина їде на 700-800 євро в Польщу, а, наприклад, тут було б 600. Звичайно, залишилось би. Уже б не поїхали. Так. Бо це інше житло, інша культура, мова і так далі. Тобто, поетапно. Дивіться. Зупинити поток за кордон отак от не вдасться. Ми знаємо причини, чому їдуть. Їх дві. Перша причина – це неможливість в своїй країні, в нашій з вами, отримати гарантовано робоче місце з достойною зарплатою. Можна знайти робоче місце, але зарплата недостойна. Не можна жити, не можна утворити сім'ю. От тому завдання – підняти зарплати тут, створювати робочі місця тут. За це перше. Чого зараз підняти? І друга причина – це відчуття небезпеки. Відчуття того, що ти можеш щось заробити, а тебе прийшли і його забрали. Або ти сів в електричку, везеш дітей, а там влаштували перестрілку гранатометами. Не так далеко, правда? Так. І сьогодні читаю повідомлення, і тут в Дніпрі. Тобто люди повинні відчувати себе в спокій. Дві причини. Якщо ми розуміємо, перша причина – повинні бути робочі місця, і там повинна бути гідна зарплата. Наша партія спільно з Українською радою бізнесу, а це 62 промислові асоціації, склали план дій на 100 днів. Що треба зробити для того, щоб були робочі місця і щоб була висока зарплата? Для цього підприємець, ви, наприклад, підприємець, ви хочете платити високу зарплату, щоб ваші працівники були у вас, а не виїздили, бо для вас це проблема. І ви мені кажете, перше, перестаньте мене обирати на митниці. Я ці гроші зекономлені, пущу на фонд зарплати, вже буде вище. Держава може це зробити. Я наведу порядок на митниці, що не буду там обирати. Далі. Перестаньте обирати мене в судах першої, другої, третьої інстанції. 20 тисяч, 100 тисяч в доларах. Я їх пущу на фонд зарплати. Далі. Коли я реєструю бізнес, коли я підключаю енергетику, коли я підключаю газ, коли я провожу дорогу, перестаньте на кожному кроці брати з мене хабарі. Я їх пущу на фонд зарплати. І останнє.
дайте можливість мені отримувати кредити не під такі відсотки, а наведіть порядок у Нацбанку, я представлю голову Нацбанку, для того, щоб можна було кредитувати економіку. І тоді я буду платити по-білому. І тоді буде ця зарплата вже зараз. Єдине, що вони ще просять, держава, допоможи. Тому що в тебе ж є можливість через Міністерство освіти і науки задати стандарт освіти. Тому що був сьогодні на підприємстві. Да, багато спеціальностей, вони просто беруть непідготовлених людей, протягом місяця, витрачають місяць, навчають їх елементарній роботі. Але тільки піднімається певний рівень технік-механік, уже треба мати освіту. Те, що колись називалось ПТУ, або були заводи технікуми спеціалізовані. Тобто зараз бізнес говорить, держава допоможи підняти рівень професійної освіти, щоб були люди, які можуть працювати на новій техніці. І вони пропонують дуальний принцип. Подвійний. Готові промисловці брати в тому участь, щоб не вивчали станки 60-х років, а вивчали ті нові, які вже стоять. І щоб система освіти на це працювала. Ми ж платимо податки, щоб наші діти зростали. Оце поєднати держава може зробити. І тоді підніметься виробництво. І останнє. В Давосі, коли я виступав, я сказав зарубіжним партнерам, нам не потрібні просто портфельні інвестиції, ви гроші привезли сюди. Нам потрібні промислові інвестиції. І якщо ми будемо купувати у вас якесь обладнання, ну, наприклад, для МВС закупили у Франції вертольоти на мільярди гривень. Я б не пропустив такий контракт на місці президента. Я сказав би так, тут ми на мільярди купуємо, щоб були робочі місця Франції, будь ласка, в рамках контракту розгорніть виробництво тут, ремонт тут, запасні частини тут і навчіть наших людей тут. І тоді це працює. Тоді робочі місця тут, тоді мозги, інженерна думка тут. А інакше, якщо тільки вивозить руду і зерно, країна не має перспективи. Треба виробляти технологічну продукцію. Я, як кандидат технічних наук, я це розумію. Бо без промисловості країни не буде. Ну, можливо, цього вистачить для того, щоб зупинити цю міграцію. А чи вистачить для того, щоб повернулися до рідної класне питання країни, дивіться, ті люди, які вже виїхали? Ми не одні з вами на планеті. Через ці етапи пройшли вже Балтійські держави, Словаччина, Чехія, які раніше отримали безвіз і поїхали туди швиденько, аж по самі Нідерланди і далі. Що показує практика цих країн? Коли в своїх материнських державах наводять порядок, піднімається економіка, то з інтервалом приблизно 5 років починають повертатися. Попробували, хтось вписався, створив там якийсь бізнес, отримав освіту, там, одружився, там, чи вийшла заміж десь. Потім вони налагоджують спільне підприємство, вони вже отримали досвід, у них є можливість залучати кредити, вони приїздять в свою Україну, бо тут рідне. Тут мама, тут однокласники, тут все своє, розумієте? І вони тоді вже як такий дружній інтерфейс, і вони потихеньку. Але оцей лаг по часу приблизно 5 років. Значить, нам треба на першому етапі зупинити відтік, на другому етапі, от, я йду тільки на один президентський термін. Я одразу говорю, зараз тут глядачам 34-го, я не буду триматися за крісло і йти на другий термін. Достатньо 5 років, щоб показати результат. І от найкращим результатом буде, коли почнуть повертатися. Ми ж статистику побачимо. Тому що, ну, я бачу, коли виїжджаю за кордон, як там непросто. Це дуже непросто. Уявіть собі, дитина їде в іншу культуру, інше мовне середовище, інше, ну, тут все інше. Та дуже складно, звичайно. Це ж непросто. Ну, наш народ такий, що проб'ється. І це, до речі, прикро, що українці за кордоном створюють найкращі вертольоти. Показують рекорди там, ну такі, а чому ж у себе ні? От наше завдання з вами, щоб в нас тут, в країні, люди себе реалізували, щоб вони почали літати, творити. І щоб влада їх не душила. Бо от та система, яка створена зараз, я жорстко скажу, вона схожа на такий собі абортарій, де в зародку убивається все креативне, все таке, знаєте, ну яке підносить догори. Навпаки, догори йде сірость, покорність. І от я такої не хочу країни. Трошки прискорим, ми з вами 10 хвилин залишається, а хочеться добре. Ви згадували сьогодні про безпеку. І на днях у Дніпрі стали свідком дніпряни, як розстріляли з гранатомету. Я згадував це, да.
на щастя, ніхто не постраждав, але ж ми розуміємо, так, ми розуміємо, що дуже непроста ситуація з точки зору безпеки. Що треба зробити, щоб люди могли спокійно ходити по вулиці? І на ваш погляд, це питання, та не проблема, це питання, по-перше, для місцевої влади чи для центральної? Значить, дивіться, два аспекти. Якщо ми говоримо про безпеку відносно до зовнішньої загрози, то нікуди не ділась Росія. Ні, про зовнішню ми поговоримо окремо. Я зараз скажу, так. Але це важливо, бо вони поєднані. І тут ключовими органами повинні бути армія, Нацгвардія, причому армія без призову, я скасую призов, професіонали, територіальна оборона і СБУ, яка не шастає за мною, наружкою прослуховує постійно, а яка в прифронтовій зоні виловлює диверсантів, шпигунів і так далі, щоб спали спокійно. Це перше. Друге, це завдання вже для нашої влади, яка допустила ситуацію, коли сила, збройна сила пішла по горизонталі безконтрольно. Ніхто зараз не скаже, ні генпрокурор Луценко, ні президент Порошенко, ні міністр Аваков, скільки незаконних стволів, і не тільки короткостволів, а й гранатометів, кулеметів зараз на руках, не знає ніхто. Люди їх тримають. Вони їх не понесуть, коли оголошують, місячник принеси. Знаємо же, чому. Тому що не можуть покластися на правоохоронні органи, що вони забезпечать спокій. І тому, ризикуючи, вони сплять неспокійно, але тримають незаконно. Так от я в програмі написав. Я легалізую цю зброю і поставлю її на облік. Причому за умови, що не буде жодного кримінального переслідування до людини, звідки ти взяв. Що означає легалізую? Перше, медичний огляд, психологічна оцінка, перевірка вміння володіти зброєю. Четверте, значить, сейф, де зберігається під сигналізацію. Ну і останнє, це контрольний відстріл для того, щоб знати, ну, для випадку, якщо якась лиха історія трапилась. Це в усіх країнах. І все. Легалізувати цю зброю, щоб люди спали спокійно. І тоді уже легше. Але це може зробити держава, якій довіряють. Держава тоді відновить монополію на застосування сили, щоб ніхто не одягнув камуфляж і з гранатомету не пішов по вулицях, психічно хворий чи, не знаю, обкурений чимось, і створював проблеми на вулицях. Це ж не тільки в Дніпрі, в Києві те саме. І в Тернополі те саме, і в Харкові те саме, і в Сумах. Так. Тому що йдеться про сотні тисяч незареєстрованих свалів, і багато людей, які пройшли особливо зону АТО, вони і фізично ранені, і психологічно травмовані, тому що вони повернулися до життя, вони думали, там класно, ми захищали класну країну, а прийшли там, ті самі корупціонери сидять, які при Януковичі сиділи, і всі ті схеми працюють. І мама не може знайти гроші для того, щоб і нагодувати сина нормально, і полікувати себе, розумієте? Тому це комплексний підхід. Але роль і імпульс згори тут важливіші, ніж органи місцевого самоврядування. Органи місцевого самоврядування важливі в тому, що зараз в рамках децентралізації пішли великі ресурси, щоб вони їх ефективно використали, тому що насправді, ну, ви знаєте, очевидно, наприклад, в Європі на місцеві вибори ходять більше, ніж на центральні. Чому? Тому що хто буде там прем'єром чи президентом, людей мало там цікавить. Мало на що може вплинути. А от місцева влада там, де люди живуть, це реально. Якою буде дорога? Чи буде садок? Чи отут буде ліс? Чи тут хімічний комбінат побудують? Це від місцевої влади залежить. І тому от в цих питаннях місцева влада має пріоритет. І тому важливо, кого обирають і мером, кого обирає там райони, міські ради, там ОТГ зараз утворюють і так далі. Але зараз президентська кампанія. Президент – Верховний Головнокомандувач. І від нього залежить, чи буде країна в безпеці, чи буде солдат оснащений, захищений, чи будуть заробляти на крові, на державних замовленнях. Розумієте, ось історія. Так само і з точки зору спокою. Тому що безпека – це і чи можна пити цю воду, чи це отрута. Чи я купую ліки, і вони ліки, чи то якась крейда в кращому випадку, або взагалі така хімія, що держава повинна тут контролювати. Безпека вийти на вулицю. Ви, мама, повезти дитину до школи, чи дитина може сама пройти?
Чи страшно? А зараз у школах вже охорона, якої ніколи не було. Я сам звичайно, батько, дитина ходить наймолодша в школу, я знаю, що це таке. Час. От зараз темний час, і я дзвоню, як ти там? Тобто, розумієте, це ж не просто. Я пам'ятаю час, коли я пацаном ходив, коли мама з другої на третю зміну вночі ходила і спокійно по вулицям ходила. Тобто це не якась така фантастика, а коли порядок, спокій, і ці імпульси йдуть згори, то тоді люди відчувають себе спокійно. Тому питання безпеки – це те, що можна зробити досить швидко. Люди цього хочуть і вони підтримують. Вони не хочуть включати телевізор зранку, вбили, розстріляли, гранатомет і так далі. Все вже починає людину тіпати. А я хочу, щоб людина просто йшла на роботу і почувала себе нормально. А щодо повернення окупованих територій, ну майже 5 хвилин залишилось на все. Ми, за 5 хвилин скажу, не ні, ми анонсуємо, що, як ви сказали, ще приїдете до Дніпра, і ті питання, які цікавлять наших глядачей, можливо, вони також нам будуть передавати якісь запитання для вас. Але, ну, якщо можливо, я розумію, що це дуже складне і не тільки 5 хвилин. Пані Світлана, давайте спробуємо, дивіться. Перше, ми повинні повернути окуповані території. Друге, ми повинні повернути їх на гідних для України умовах. З повагою і шаною до понад 10 тисяч вбитих, десятки тисяч поранених, 1 600 000, яких вигнали або вони втекли з своєї території, зараз поневіряються, і тут сотні тисяч на Дніпропетровщині. З урахуванням підірваного економічного потенціалу. Я для чого це говорю? Тому що, в принципі, можна пообіцяти, я поверну протягом місяця, і це реально, але це буде капітуляція. Нам нав'яжуть свої умови. А я вважаю справедливим, коли Росія виметиться до себе, передасть нам це під контроль і ще покриє збитки, які вона нанесла. Оце буде справедливо. І тоді ми відновимо юрисдикцію України. Скільки це займе часу? Я написав в програмі дуже акуратно. Я не можу давати пустих обіцянок, але я сказав, що за 5 років це можливо і це реалістично. І я докладу для того зусиль. Якби тільки вирішував президент України, то можна було б точніше сказати, але оскільки тут спільні зусилля і Америки, а там свої вибори, і Європи, а там прямо зараз вибори Європарламент, і можуть обрати такий, що мама не горюй, і Путін, позиція якого залежить не стільки від санкцій, скільки від цін на нафту. А ціна на нафту пішла до гори, і він банкує. От коли ціна на нафту внизу, тоді він вже йорзає, тому що в них не вистачає для бюджету. Багато факторів, які президент повинен врахувати, проаналізувати і зробити. Зовнішня політика сильна, тоді коли сильна внутрішня політика, коли сильна економіка. Ось важливо. Відповідь на питання миру, медицини, освіти, підтримки знедолених, атошників, всіх одна економіка, економіка, економіка. І тому досягнення миру швидше дасть можливість відновити нашу економіку. Ті зв'язки, які розірвалися, підприємства, які простаюють. І насправді треба розуміти, що Донбас, ту частину, ми ж не можемо просто відбудувати те, що було там 60-х років. Це вже має бути інший промисловий Донбас, який інтегрується вже в іншу Україну, так, що воно справді було орієнтовано на наш внутрішній ринок, а не на зв'язки там з Кузбасом чи з Уралом і так далі. Вже ж, ну, війна показала, хто є хто. Тому це важке завдання. Але це завдання, це не проблема. Його можна вирішити. І чим більш довірою користується влада, спирається на думку людей, тим швидше це буде зроблено. За 5 років це можливо, я докладу до того зусиль. З чого ви плануєте починати працювати вже в ролі президента, якщо ви знаєте? Ви знаєте, я не буду агітації, і в нас розмова по суті була. Я хотів би краще от зараз таке на вулиці щось холодне, то мряка, важко психологічно людям. Я хотів би, щоб подивилися навколо. От звернулися подумки до тих, хто поряд в родині. От подякували бабусі, яка смачніше, ніж завжди пиріжки спекла. Мамі, яка зв'язала якусь шапочку. Батькові, який щось поремонтував, що давно вже там коні валялося. Да? Дитині, яка принесла класну оцінку. От на це добре спертися, на оці острівці родинні, і тоді вони складуться в острівці всієї країни, і це тепло точно проявить в нас те добре, чесне, яке виведе на правильний шлях.
Без політики, без агітації. Просто відчуйте себе людьми. От моє вам побажання. Дякую вам, кандидат на пост президента України Анатолій Гриценко був сьогодні нашим гостем. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей. До побачення.